ця війна для мене – це подальше життя моїх дітей, як вона закінчиться, як вони будуть жити далі. Щоб нам ніхто не указував, що нам робити, що не робити. Ми самі маємо керувати своїй країні. Якщо я буду вагатися, що перемога нам не посилить, то я рахую, мені тут нема що робити. Або вперед, або ніяк. Незалежність – це, перш за все, свобода вибору, як жити. Жити так, як хочемо ми. Незалежність – це дійсно право вибору, як для мене. Жити там, де я хочу. Жити так, де я хочу, вибирати собі професію. Я хочу, щоб мої діти ходили в своїй країні з високопіднятою головою. Ніхто їх не заставляв схилити цю голову, щоб вони були вільні в своєму виборі, могли приймати рішення, могли їх втілювати, могли мріяти, жити, скажімо так, народжувати, виховувати, щоб вони були. Настояща нація, свободолюбива нація, незалежна. А незалежність для мене – це в першу чергу свобода. Свобода дій і вільно можна буде жити в країні. Якраз за незалежність ми і боремось, тому що зараз нас забрали цю свободу виключно з землею. І відповідно, якраз я тут для того, щоб здобути цю незалежність вже таку, як потрібно. Бо далася вона нам все-таки безкоштовно. Коли ми вийшли з цього проклятого Радянського Союзу, а зараз нам приходиться кров'ю виборювати. Незалежність – то є воля, то є право вибору. Можливість бути тим, ким ти хочеш бути, і можливість обирати свою долю, свій шлях і керувати цим.